У Запорізькій області російські окупанти накрили один одного дружнім вогнем. Телеграм-канал Кремлівська табакерка з посиланням на два джерела в російському генштабі. Отже, російські загарбники накрили артилерію своїх інцидент, нібито стався неподалік роботиного. Група російських окупантів переодяглася в форму збройних сил України і намагалася зайти в тил українським військовим. Втім, російський дрон зафіксував групу. Ідентифікував окупантів, ну власне, е, нібито подумали окупанти, що це збройні сили України, воїни збройних сил України передав цей дрон координати російській артилерії а та розгромила диверсантів, невдах. Так, було вбито 32 осіб. На цьому лиха не скінчилися. Опісля сили оборони виявили позиції артилерії з Російської Федерації та накрили її касетними снарядами. Так знищили ще 19 людей. Є багато поранених. Винуватцем трагедії став командир, який змусив військових переодягнутися у в українську форму і нікому нічого не сказав. Відразу після удару артилерії по своїх він зрозумів, що на Київ і дезертував. <ган> Власне, із позиції його зараз шукають.